Вітаю, в ефірі новини. У студії Діана Ярошенко. 9 немовлят за цю добу народилися у Тернополі. У пологовому будинку, що на масиві Сонячний, народилися троє хлопчиків та дівчинка, повідомила медсестра Людмила Рикун. У перинатальному центрі матері і дитини – чотири хлопчики і дівчинка, повідомила акушерка Оксана Острожинська. За словами медиків, усі немовлята здорові. В Тернополі стартував проєкт «Місячник жіночого здоров'я». Жінки можуть безкоштовно пройти обстеження у трьох діагностичних центрах міста. Про це повідомила ініціаторка проєкту, депутатка міської ради Наталія Шоломийчук. Для цього потрібно взяти флаєр у діагностичному центрі. Їх є всього 900 штук, каже Наталія Шоломийчук. Також отримати його можна в членкинь міжфракційного об'єднання депутаток Тернопільської міськради «Рівні можливості». Цей проєкт проводять для того, щоб спонукати жінок систематично обстежуватися, каже Наталія Шоломийчук. Акція буде проходити діагностичний центр на Руській. Жіноча консультація біля другої лікарні і на замковій також відділення жіночої консультації. Для того, щоб обстежитися, жінка повинна бути тернополянкою, мати з собою паспорт і отримати флаєри запрошення. Що в це входить? Входить це оглядовий набір, ряд аналізів і якщо, не дай Бог, будуть якісь показання, то тоді ми можемо ще УЗД і КТ безкоштовно також ця жінка може пройти. Місячник жіночого здоров'я в Тернополі проводять вперше. Раніше схожий проєкт реалізували в Івано-Франківську, розповіла Наталія Шоломийчук. На реалізацію проєкту в Тернополі з міського бюджету виділили 50 тисяч гривень. Триватиме місячник жіночого здоров'я до 4 грудня. Півтори тисячі значків і 200 медалей періоду 20-21 століття, які виготовили на Тернопільщині, експонуються на першій виставці в обласному краєзнавчому музеї. Представив власну колекцію значки та медалі Тернопілля Михайло Тимошик. Триватиме виставка тиждень, бачила експозицію Світлана Лазорик. Це виставкова зала обласного краєзнавчого музею. Тут експонується персональна колекція значків і медалей Михайла Тимошика. За його словами, збирав її 5 років. В основному це є інтернет-аукціони українські, є навіть російські, польські, але ж дуже багато, оскільки вже є наявності, то нові знайти дуже важко. У колекції зібрані різноманітні значки та нагороди, які були виготовлені на Тернопільщині упродовж 20-го та 21-го століть, каже Михайло Тимошик. За його словами, найцінніші для нього ось ці нагороди. Це є почесний громадянин Чорткова, дуже гарно зроблена відзнака, надзвичайно гарна вона, скажімо так, одна з окрас. Це є орден Леоніда Ковальчука, це видається медикам, волонтерам за спасіння життя, називається такий фонд, лише декілька чоловіків її отримує. Ще, скажімо, з таких важливих для мене і, скажімо так, цінних, це є бій за гору Лисоня, це за Австрію такий капен, він є в оригінальному стані і досить він, скажімо так, рідко, скажімо, в гарному стані зберігся. Ще є, скажімо, здорожчих, це полковий знак 43-го полку польського і це є копія. Офіційна, бо в оригіналі дуже важко, поки стояв в місті Тернопіль. Свою колекцію Михайло Тимошик оцінює у 3 тисячі гривень. Сам значок не є дорогий, а там чи навіть 20 чи 50, а скажімо, коли це вже колекція, то це вже йде як цікаво, як ціле зібрання, воно вже йде цікавіше. Чи готові продати, скоріш все, що ні. Олег Філіп, колекціонер з 30-річним стажем, виокремлює 9 значків, які присвячені Зборівській битві. Всі вони ветеранські, оцей ветерану давалося іменно Зборівської битви, а ці кожен рік випускали присвячені Зборівській битві. Це досить рідкі значки і на даний момент їх важко знайти. Представлена виставка є історичним джерелом, оскільки розповідає про різні періоди історії Тернополя, каже історик Олександр Петровський. Дуже багато радянського періоду, там є серія значків із пам'ятками історії та культури, які були збудовані в радянський час, які вже на сьогоднішній день їх немає, але це представляє історичну цінність, коли вивчаємо історію нашого міста і нашої області. Світлана Лазорик, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль. У 2018 році колекціонер Михайло Тимошик видав каталог значки та медалі Тернопілля. До нього увійшло 2000 значків та 400 медалей 20-21 століть. Їх виготовили на Тернопільщині, розповів Михайло Тимошик.
Це вся інформація на цю мить. Ви дивились новини. Для вас працювала Діана Ярошенко. На все добре.